Розвиток громад через смарт-інструменти. На часі для Закарпаття. Актуальна тема зібрала представників територіальних громад краю на тренінг у відкритому офісі біля Закарпатської ОДА в Ужгороді. Зараз йде повна діджиталізація всіх процесів в суспільстві. І якраз питання смарт-модернізації чи смарт-розвитку, смарт-технологій у суспільстві дуже актуальне. І ми хотіли би теж десь навчатися цьому процесу, і маючи деякі прикидки, намітки, ми б хотіли їх впроваджувати, але треба вдосконалювати свої знання. Цікавий досвід, по-перше, по-друге, можливо, якісь будуть гарні, креативні, чудові ідеї для розвитку наших громад і популяризація нашої громади. Одна з найвисокогірніших громад, в нашій громаді розташовані такі пивоварня, сироварня, Розенталь. Дуже багато парків, природи, туризму ми розвиваємо. Також наш голова ініціював підписання договору між муніципального співробітництва між громадами Гуцульщини. Нам вдалося об'єднати 14 громад Гуцульщини з 3 областей. Це Чернівецька, Івано-Франківська та Закарпатська області. Смарт-громади, смарт-спеціалізації та міжмуніципальне співробітництво. Такі напрямки охопили спікери у рамках програми одноденного навчання. Про механізм укладення такого договору, про переваги існування такого договору, а також про перспективні напрямки, в яких можуть громади взаємодіяти і співпрацювати. Поводження з твердими побутовими відходами, зокрема, для чого будувати один завод по переробці твердих побутових відходів, якщо можна зробити один на одну громаду, якщо можна зробити один на 10 громад. Це також актуальні питання водозабезпечення, водовідведення, актуальні питання, які стосуються транспорту, просторове планування. Також є актуальне питання, тому що громади одна з одним, вони є сусідами, і, зрозуміло, інтереси дуже часто зачіпають одна одну. Також цікавим напрямком може бути питання туризму, освіти, медицини. Наявність сайту ще не означає, що це вже смарт-громада, донесли присутнім організатори навчання. Це поняття ширше, охоплює не тільки цифровізацію, а й аналітику даних інвестиційних проєктів. Такі інструменти, як смарт-громади, вони потенційному інвестору покажуть, що громада є готовою для того, аби розвивати і бізнес інвестора в тому числі, і просто розвиватись. Мені дуже близько, що так, що Закарпаття – це все-таки початок, а не край. Тому ми і починаємо проводити такі заходи для того, аби популяризувати і взагалі пояснити, що таке смарт-громада, що це відмінне поняття від смарт-спеціалізації, і що за допомогою такого інструменту, як міжмуніципальне співробітництво, можуть розвиватися декілька громад одночасно. Мета заходу – активізувати розвиток громад через використання інструментів та досвіду, зокрема, залучення інвестицій.